Як його витягнути, блях? Угу. Він скусається, що ли? Так понятно, що він зараз пальцем. Я не знаю, як його витягнути. Блін, я постелю каремата. Він по ньому може вилізе. Тихо. Тако. Опа. Давай. Виходь. Куда, куда ты? Куда? Ух, блядь, диви, він хоче напасти. Чекай, я знаю, що. Мабуть, я броніка кину, да? По броніку він точно вилізе. Тихо, тихо. Так, бляха, не нападай, а? О, о. По броніку він вилізе. Давай, пішов. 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 Давай, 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 давай. Хе-хе-хе.